У Слов'янську знову горить полігон твердих побутових відходів. За словами очевидців, займання сталося о 17:30 понеділка. Загорівся отой краєчок поля, і потім вогонь поступово перекинувся на сміття. Наразі не виключають дві версії подій – або природнє займання, або хтось підпалив. КТП пристало до діла, засукавши рукава, не покладаючись на власні сили, викликали пожежних. Працює наш бульдозер по засипанню цих очагів возгорання і визван наряд МЧС. Перше мнение в зв'язку з жарою, в принципі, могло це все завершитися. Ну, друге мнение, це, звісно, може бути неізвісними лицями. Був завершений поджог зі сторони поля, і тому все це і приключилось. Можна ли ожидать вашого обращения в правоохранительные органы? Да, да. На данный момент я вызвал участкового, вызвал наряд милиции, которые будут заниматься по этому поводу. Нагадаємо, проблема горіння полігону твердих побутових відходів актуальна тривалий час. За словами мешканців приватного сектору, тут розповсюджена онкологія і просто не вистачає свіжого повітря. Така ситуація провокує соціальну напругу. Громада неодноразово висловлювала чиновникам незадоволення. Минуточку. Вся гора, люди вимерли із-за онко. Зараз була в поліклініці, у мене інфаркт був. Ахмазю Валю привезли. Онко легких. Люди добрі, нам дихати нечим. Пожалуйста, допоможіть. Слід зазначити, що Слов'янськ має дозвіл на користування полігоном до 2015 року. Та в муніципалітеті налаштовані закрити полігон раніше, хоча б у 2013-му. Особливо зважаючи на курортний статус територій. Тим паче, що за словами міського голови, вже за місяць проєкт з рекультивації звалища віддадуть на експертизу. Когда уже у нас будет проект с экспертизой совсем, мы будем просить у премьер-министра денег на выделение как городу-курорту 5 машин для перевоза мусора в Краматорск и о полном закрытии нашего полигона.